батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну ідем воювати. Співаючи повстанських пісень і колядуючи, волонтери в Тернополі ліплять вареники на схід. Заводить пісень священик Длановеччини Олексій Філюк. Мене де просять, то я там є. Мене запросили. Запросили, та я й приїхав. Я далеко приїхав, я 70 кілометрів їхав до вас, щоб тут їпити з вами. Але от це моє, я люблю Україну, не тільки знайде на словах, а й на ділах. Поруч з Олексієм замішує тісто тернополянин Михайло Буртник. Він прийшов сюди допомагати вперше. Сьогодні перший раз мішу тісто. Спочатку не вдавалося, спочатку не знав як, але потім показали мені. І тепер зараз виходить. Муки даю солі, води і олії трошки. Жінці вже будуть місити пироги кожний ранок. Кладе картоплю з капустою у варенички і підспівує Майя Черник. Каже, вона сюди приходить допомагати вже 3 роки. Мені це дуже подобається. І це якась, ви розумієте, це якась допомога. Хочеться часточку свого тепла, душі віддати тим хлопцям, що там. Адже завдяки їм ми тільки тут можемо і співати, і танцювати, і колядувати, і веселитися. Тільки завдяки тому, що вони там нам бережуть наші кордони і наше життя. Окрім вареників, хочуть передати бійцям і листівки від дітей, каже голова громадської організації «Закінчимо війну» Сергій Ліпянін. Такі от новорічні листівки з побажаннями для солдат. Ми завжди возимо, це найцінніший дарунок для всіх вояків, які є на сході, тому що тут вкладена душа дитини. А тут варять вареники. Для цього встановили 3 козацькі казани, розповідає організатор акції Володимир Мосейко. Він показує готові відра з варениками. От бачите, які вареники, вони тіво, а тут ми перекидаємо, щоб смалець стік на низ, він робить таку пленочку, щоб вони не портились, щоб вони доїхали свіженькі. І коли їх відкриваєте на сковородку чи туди, і виходить такий гарний стратегічний продукт для наших військових. Наліплені вареники розподілили на 2 частини. Одну відправили сьогодні вранці, а з іншою вирушать 24 січня, каже Володимир Мосейко. Діана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.